І вітаю всіх в себе в садочку в Рії Надії, Житомирщина. Сьогодні хочу я нарешті почати переробку своєї, верніше, посадку своєї грядочки, яку я кажу тіньова. Ось, наразі 12 годин, тут уже тінь, а ось тут ще сонечко. Тому так і ставила я рослинки, бачите. Я їх переставляла, десь місяць вони в мене так стояли в горшечках. Чому так, щоб подивитися, де я, кому, де як добре, скажімо так. Новиночка у мене, ось така хоста, ось така прекрасна, вона буде велика. Звісно, що назву я не знаю, бо це сусідка, ми обмінялися. Ось такі, бачите, на ній така зелена і з такими жовто-молочними такими по краю такими прожилочками. Звісно, що голуба за нею хоста нижча, але я не хочу пересаджувати, бо я її в цьому році ділила і вже пересаджувала. Я боюсь, що для неї це буде стрес. Тому оця гортензія в мене укривна. Тому дуже близько я саджати щось біля неї не можу. Я відступаю по 50 сантиметрів. І в цю сторону це буде лабазник, в'язколистий варіагата. Це кущик. Це подарунок пані Зосі. Он він так квітує. А взагалі він, коли підросте, він, я прочитала, буде десь 90 сантиметрів. Це практично як і ця гортензія. Тому буде добре. Тут всі свої рослинки я так лишаю. Мене це влаштовує. Брунера, коли вона зараз закриває не дуже приглядний чорний морозник, ось і там лобазник його прикриє, а коли вже брунери не буде, зимою буде, так скажемо, головною скрипкою бадан і цей же ж морозник, тому що брунери не буде, вона пропадає на зиму. І ось тут такий злак, який не любить сонце. А чому? Тому що оце, він, це теж осока, але з таким нижнім листям. Дуже ніжне воно таке, бачите? Ось, я не знаю, яка воно буде зросту і все. Ну, поки що я вирішила його посадити тут. Ось. А сюди перенесу хосту свого квітника, що я казала, що давно треба перенести, коли я буду вже пересаджувати, бо вона не в горшочку, а перенесу з комом землі. Далі, що у мене тут, я вирішила. Ой, яка цікава хоста, дивіться. Вона і не карликова, і не велика, така якась середня хоста. І дивіться, які будуть цікаві. Я вирішила лишити, подивитися, які будуть квіточки, дуже цікаво. Саме ця гігера не любить геть сонця. У мене її дві. Одна трошечки буде отут, ця більше в тіні, а там подалі я вам покажу поближче. Це живучка, також вона не любить сонце. Ну, я думаю, ще вона, бачите, так розплітається, вона як ампельна. Я не можу зрозуміти, як її краще посадити. Чи так, чи ось так, чи... Ну, в общем, трошки ще мене знімає з неї розуміння. Ну, я її висаджу, буду наблюдати, якщо пересаджу навесні. Тут так і буде гортензія, з якої я вже забрала квітоноси, щоб вона розвивалася. Це ця, що не укривна, тому буду пробувати. Тітка її не укриває. Я так розумію, що це ця, що на, получається, на пагонах цього і того року родить. Ось. Так що буду саджати цю гортензію, вона доволі таки великим росте кущем. Ось. Далі я тут ось вирішила, щоб розбавити, ну тут чуть більше сонця гігеру цю посадити, ну нічого. І подалі також хоста пані Зосі, вона така більш з великих. Ось і тут таку свою, там виходить така більш молочна, окамльона, а тут більш зелена, з жовтим, а тут наоборот більш така жовта. А тут посаджу свої хосточки малиновий пломбір і золоті луги. В неї таке більш щільне листя, тому і на сонці їй буде нормально. Підв'язала я свою гортензію, все ж таки вона дуже-дуже ще ніжні в неї пагони.
Ось тому підв'язала. І так незмінно ця гігера, вона прекрасно себе тут почуває, дуже гарно. Вже я посадила живучку, ось таку, що синім квітне, бо щось їй було погано в горшечку, не знаю чому, видно, ну, не знаю чому. І брунеру. Бачите, різні брунери, та більш така зеленувата, а ця більш така з нальотом. Тут я вирішила нічого не змінювати, тому що бадан розросте, цей буде великий. І так медунички хай будуть. Це буде окраса весни, і тюльпанчики жовті там так і будуть. Ну, ось так. Я буду починати робити грядочку. З чого я буду починати? Я пролью всі свої горщики антихрущем, щоб коріння напиталося. І буду всаджувати. Потім вам по ходу покажу, як воно вже буде виглядати. А потім ще замульчу, з лісу я привезла мульчу. І гортензія до сих пір, я вже не пойму, чи вона хлорози, чи це вже стільки вробок, чи це аномальні перепади температури. Дуже багато рослин в цьому році хворіє просто. Ну, аномальні. Ну, вчора було 35, сьогодні 20. Ну, це ж взагалі нереальні перепади. А забираю я звідси примулу цю величезну. Бо я розсаджувала, бачите, на маленькі такі примулки. І я її заберу і розсажу на розсадній грядочці. Ну так все, буду починати свою роботу. Знімати це не буду, кожен знає, як всаджувати хосту. Хосту, ну, то, що я пролью від хруща, це, звісно, зрозуміло. У мене є відео, як я саджала оці дві хости на каналі хости. Ой, на список відтворення хости. Їхнє коріннячко так розлажується. Ну, тут я буду всаджувати, як воно є, тому що це буде перевалка. На низ ямки я положу пісочок, добрива пролонгованої її я не буду класти, тому що в кожному горщику тут є. Якщо б не було, я би поклала. А так все, я просто буду робити ямку, на низ пісочок і перевалювати. Все, ось так. Починаю роботу. Ось дивіться, я посадила гігеру у гортензію. Одразу ж гарненько проливаю, хоча воно було з комом землі і, так скажемо, тут волого, тому що я вчора поливала. Але коріннячко повинно гарненько так з ґрунтом зцепитися, тому обов'язково проливаю. Так. І так як ще багато слимаків, ось я пролила, хай трошечки водичка питається. Ось, бачите, слимаки. Брала я їх. Так, тому обов'язково, Еля, не трогать малишку. Щось у нас малишка розхворалася. Так, обов'язково тепер трошечки впиталась водичка. Перед тим, як ложити мульчу, обов'язково я навкруги обложую гранули. Ці гранули довго, так скажемо, в воді не розчиняються. Ось, обов'язково, тому що вони, слимаки, живуть під мульчею, не на мульчу класти. А ось під мульчею цей запах їх приманює, і вони, ці гранули, починають їсти і всихають. Ось, і тепер я буду класти мульчу. Що чудово, це вона з лісу, і в ній є всякі такі мікроорганізми дуже гарні, різні оці грибки, спори. До речі, де я мульчую такою мульчею, трошки менше завжди хрущів. Там є така, я забула, як називається грибок, який поражає цього шкідника, і він такий чорніє, чи як вам сказати, я вже таке в себе бачила. От. І тому ось так, бачите, я гарненько буду закладати все навкруги, ось так мульчею. Все, і далі так буду продовжувати всю грядку, результат покажу потім, якщо будуть якісь поточнення, буду казати. І хочу вам зняти, це доволі так видно, коли півгрядки вже зроблено, половина ні. Ось ця половинка і ось ця. Як уже тут прекрасно. Ось пересадила я все ж таки свою цю хосточку з цієї грядки.
що практично її за ліліями і вегелею не було видно. Подивіться, яка вона окраса. І це хоста так вийшло, що коли я її викопувала, не вийшло з комом землі, бо там щільна була посадка. Тому я обов'язково білим ящичком прикрию її, завтра буде палюче вже сонечко. Обов'язково. Наразі сьогодні ще ні. Ось так прекрасно виглядає. Буду продовжувати далі. Мені дуже подобається. А, ще хочу що сказати, що ось на цей кусочок 2х2 уйшло в мене мішок у цієї мульчі. Мішок. І ще туди також піде мішочок. Ось така виходить гарненький квітничок. І, до речі, починає квітувати гортензія. Ось моя красунька. Ну, ось і все. Закінчила я свій тіньовий квітник. Я щаслива, надзвичайно. Просто. Він мені надзвичайно подобається. І що скажу, що це я зробила все десь за 2 години. Тому що було добре. Підготовлена була грядочка, замульчована травою, не було багато зілля. Рослинки вже були практично всі продумані, розставлені, тому це було вже легко. Дещо я тільки трошечки змінила. Ось так, як висока гортензія, під нею посадила. Боже, господі, гієру цю жовту. Також вони гармоніюють. Живучки посадила сюди. Звісно, я не дуже тут мульчувала, тому що вони розплітаються. Хости, які я знаю назви, я підпишу. Ось позаду гортензії. Ну, у мене з 4 боків я можу все це продивлюватися. Ось цю хосту пані Зося мені подарувала, я підпишу. Потім брунера і слідуючу хосту. Ця хоста «Золоті луги», це я купувала, а от цю хосту мені дарувала в тому році пані Зося, також не знаю назви. От, ось так. Але свою хосту все-таки малиновий пломбір я вирішила лишити в горщику. Пересадила тільки в більший горщик і навіть горщик обсипала цими гранулами, тому що в неї дуже-дуже ніжний листочок. Дуже. І просто навіть горщику його, бачите, з'їдали слимаки. І я, це з дорогих хост, і я неби, хоч я і сипала всюди гранули, я все-таки вирішила до слідуючого року, хай ще наростає, подержати її в горшечку. Ось, в будь-який момент я зможу висадити, якщо надумаю. От, нічого я, звісно, що не ділила в цей час, тому що завтра вже буде жарко, тому саджала все так, і мені подобається. Я хочу, щоб все розрослося. Поки що я не планую нічого тут так на продаж. Хай все росте, зростає ця грядочка, щоб вона така була пишна, гарна. Ну, просто прекрасна. Мульчі лежила великий слой, 5 см. 2 мішка пішло. Ось. І від слимака також нормально пішло, тому що ця грядочка найбільше слимаків, тому що я її найбільше поливаю. І тут хости, які вони дуже полюбляють. Хоча я з того року почала з ними боротися, але все ж таки їх ще доволі багато. Тому ось така грядочка, квітничок, тіньова моя, прекрасна, з хостами, з єхерами, живучки, брунера, бадан. Все тінелюбиве, гортензії. Готова, я щаслива. Ось, всім бажаю гарного дня чи вечора, не знаю, коли вилажу це відео. І мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео.